Великий кото-ярмарок відбувся у столиці цими вихідними. Котів роздавали волонтери із притулку тварин у Київській області. Це вже не перша їхня акція. Так благодійники намагаються знайти сім'ї для якомога більшої кількості безпритульних тварин. Одне його мяу, і цей кіт із безхатька перетворився на домашнього улюбленця. Сестри Маша та Марина до останнього не були готові взяти тварину додому. Але перша зустріч із Сократом стала вирішальною. Кіт не злазить з рук нової господарки, хоча кілька місяців тому він, дикий та хворий, тинявся вулицями столиці. Косили газон где-то і бачили котят, його і трьох братів в траві. І от їх підібрали, і сюди от ці ребята привезли і вилечили. У нього інфекція якась була. Вот. И у него ушки еще не до конца долечились. Но он уже здоровый, уже не заразный, просто ему нужно допить таблетки. На ярмарок волонтери Сіріуса привезли майже півсотні тварин. Переважно це кошенята. Але є й винятки, наприклад, рябий красень Форд. Він дорослий, але жити в притулку з іншими котами для нього смертельно небезпечно. У Форда лейкоз, його повернули з того світу завдяки низці переливань крові. Далі періодично потрібно йому все-таки контролювати його стан, гемоглобін, рівень еритроцитів крові, тобто періодично здавати аналізи крові. І шукає сім'ю, в якій не буде інших котів. А що Форд не становить небезпеки для людини, лікарка демонструє власним прикладом. Усіх тварин притулку перед влаштуванням у сім'ю оглядають медики, вакцинують, чіпують, а дорослих ще й стерилізують. І регулярно уже кілька років привозять на ось такі ярмарки. Це найзручніший формат, тому що люди можуть прийти, познайомитися з твариною, подивитися. Ми намагаємося знайти домівку також за допомогою фотографій у соцмережах, але не завжди це спрацьовує. Одна річ – це світлина, коли ти дивишся, а інша річ – коли це котик живий, ти його побачив, закохався і вирішив забрати додому. Щомісяця благодійникам вдається прилаштувати до півсотні вусатих безхатьків. І це при тому, що кожен кандидат на посаду котовласника проходить своєрідний кастинг. Ми хочемо один раз віддати тварину і бути певними, що буде щаслива і тварина, і господар. Натомість господарям обіцяють безстрокову підтримку – інформаційну, а за потреби – і медичну. Ольга Сас, Вадим Ревун, телеканал «Інтер».